Попасні, що на Луганщині останнім часом дістається чи не найбільше, і страждає місто від постійних обстрілів терористів, більшість з яких у цьому районі місцеві. Стріляють з Первомайська, це якихось 3-5 кілометрів від містечка, б'ють по мирних жителях градами, не шкодуючи боєприпасів. Місто, на околицях якого стоять наші солдати, помалу перетворюється на руїни. Олександр Моторний повернувся з Попасної. Розкидані по землі цегла з камінням, довкола уламки шиферу, просто на гілках найближчих дерев позастрягали фрагменти хатнього добра. Що вам сказати? Я ж говорити не буду в сторону України. Це українська Попасна. Від краю міста до першого кордону бойовиків на околиці Первомайська лише пару кілометрів. І тут, у Попасній, усе непросто. Виходить, як сталінізм. Хто-то щось десь сказав, і мене увезли діабетчика і гіпертоніка в наручниках. Ну, тільки що не мордували. Цього чоловіка, налаштованого не найагресивніше поміж усіх місцевих, переконувати немає сенсу. Його будинок після пізнього вечора вівторка складно назвати помешканням. Тобто, будемо так говорити, сьогодні ночі в 12 часов ночі це прилетіло, а на наступний день було, ну, як, перемир'я, да, чи як? Це в ночь на перемир'я в 12 часов, останній залп. У п'ятиквартирному котеджі ніхто не загинув лише дивом. Там циліндрики, ну там одіяло, буквально все, якщо б не одіяло, це був би труп. У цього чоловіка у помешканні саме засинали мати та сестра. У літньої жінки струс мозку, уламки цегли впали просто на голову. Сестрі господаря квартири осколками посікло ногу. Снаряд просвистів просто над ліжком жінки у кількох сантиметрах. Ось тут висіла батарея, батарея була розбита. Ось тут. І ось тут щось. Там щось є. Це той випадок, коли тут, на війні, тепер доля виконує водночас і злі, і добрі жарти. Ось цей багатоквартирний котеджний будинок не дожив цілим до початку режиму тиші, буквально якихось півтори години. Натомість господиню цієї крайньої оселі від смерті врятувала у буквальному сенсі любов до спілкування. Диван, виходить, от зала, там, де вона спала, якраз би її накрила, убила б. Ми от в сусідній квартирі. Вона якраз тільки вийшла, зайшла до нас. Буквально 2 хвилини, як вона вийшла з дому, і от це от прилетіло. Її просто спасло, що вона вийшла. Газогін уздовж зруйнованої квартири відновили. Електрику, кажуть люди, їм сказали лагодити самостійно. Вони вже були у мера. Той запевнив, що будівельні матеріали для відновлення будинків, зруйнованих під час останнього обстрілу, у Попасну вже завезли. Але і така обставина позитиву відношення частини місцевих до усього українського мало додає. Ополчення, он де, он угол. З балкона, от на этажке, отут можна знайти в Укртелекомі. Андрій працює. Вони з жіною смотрели, як этот хвост комети, як вони називають, летів к нам в дом. Те, що поблизу їхніх будинків розташовані позиції українських військових і свої, навряд чи били б із будь-якої зброї по своїм, містян не переконує. Військові на навколишніх блоках кажуть, до таких настроїв вже звикли. Із зайвими розмовами місцевих не чіпають. У бійців на блоці теж третю добу. Тиша. Нора є і нора. Геть не люкс, але протриматись можна, кажуть бійці про свої підземні схованки. Номери на трасі дісталися миколаївським гвардійцям у спадок. Надіємося, що над цими от балками старого образця, прогнившими в пух і прах, лежать бетонні плити. То, що там зверху лежить земля, слой великий, толстий, можна догадатися, що там дійсно є і плити. Ми не перевіряли, розкапувати не будемо. Станіслав насправді сільський голова, нещодавно обраний. Поки сам воює, каже, залишив господарство на надійного секретаря. Чоловік показує осколки, які на початку тижня прилітали у розташування блоку. Зізнається, тиша злегка насторожує. Останні 2 дні настільки тихо, що аж противно. Не знаєш, що від цієї тишини чекати. Поки є час, миколаївські гвардійці, що спільно з тернополянами тримають оборону на блоці, облаштовують господарство та займаються творчістю. Будують надійні кам'яні сходи до бліндажів, окреслили найголовніші напрямки, куди варто рухатись. Але поміж військових обов'язків не забувають і про домашній календар. У мене сьогодні у кресниці день народження. Ірочка, пользуюсь моментом, привіт тобі передаю і крепкого здоров'я тобі. Мирного неба над головою. Головне, щоб... все було добре. Власне, на те, що далі буде, нарешті, і мирно, і добре, вони і сподіваються, однаково. І мешканці Попасної, і бійці, що насправді тепер боронять місто від бойовиків. З Луганщини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Петро Бойко. Спецкор 2+2.